Їли та говорили. У форматі сніданку в Рівному зустрілися ректори українських університетів, підприємці та чиновники. Останні не приховують, попри велику кількість вишів у області, є брак спеціалістів. Ми чуємо від бізнесу постійну нехватку спеціалістів. І це зрозуміло, тому що бізнес хоче залучити вже готового працівника, тобто який приходить і працює. Але на сьогодні так стало, що технологічно і обладнання, і виробничі процеси, і системи управління в бізнесі на голову, на дві вище, ніж те, що дає традиційна освіта. Тому освіта має трансформуватись, має відповідати викликам ринку. Та попри підготовку якісних кадрів, є проблема зменшення здобувачів освіти. Учасники заходу пов'язують це із демографічними показниками та війною. Цього року ми вже точно бачимо, що ми не побачили третину вступників, які би мали бути, які би традиційно мали бути, і ситуація надалі буде ставати тільки гіршою. Але що це для нас означає? Це означає, що якщо в нас стає менше населення, а ми хочемо тримати економіку на тому ж самому сенсі, значить ми мусимо змінювати це населення, робити його більш продуктивніше. Через ці проблеми в університетах бізнес змушений скорочувати кількість працівників ледь не вдвічі. До того ж, самостійно навчати людей з нуля. Як правило, розумієте, у нас специфічне виробництво, і взяти людину, умовно кажучи, з вулиці і навчити її працювати з вулиці біля обладнання, ну, достатньо, якби таке обладнання оригінальне, оскільки виробництво достатньо оригінальне в Україні. Ось на простіші професії, умовно кажучи, вантажник чи якийсь помічник, нас якась частина людей працює. Інженерів, на жаль, нам не вдалося знайти. Зі слів підприємців, переважна більшість людей працюють не за спеціальністю, адже сучасні вимоги на голову вище, аніж освіта, яку надають навчальні заклади. Основна маса працівників – це не ті, які навчалися по спеціальності. По спеціальності це повинні працювати спеціалісти вузької спрямованості. Скажімо, у нас це технолог ПУАР. Всі решта повинні мати базову освіту і мають можливість перенавчатися. А от зі слів ректора Рівненського водника, понад 80% студентів починають працювати вже під час навчання в універі, і більшість з них за фахом. Студенти, по-перше, вони вже працюють, коли вже у нас навчаються. І практично 80 десь і більше відсотків наших студентів вже після третього курсу всі працюють. І працюють вони в основному за фахом, тому що вони розуміють, що саме в цій сфері вони покажуть себе найбільше, найкраще зароблять і досвіду наберуться. Безумовно, є частина студентів, які працюють в іншій сфері, але це теж чим тимчасово. Сьогодні дуже гарно прозвучала фраза, що ми готуємо студентів не для першого робочого місця, а для шостого чи сьомого. Порівняно з минулим роком, кількість вступників в Україні зменшилася на 33%. А от щодо найменш популярних спеціальностей серед абітурієнтів є управління інформаційною безпекою, релігієзнавство, громадське здоров'я та суднобудування. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.